Вітаю, друзі! Ну що, мені здається, що у нас є цікаві можливості, як створити життя москалів ще складнішим. Але спочатку маленький крок вік. Цинічність рашистів взагалі не знає меж. Міноборони Російської Федерації назвав свій масований удар по Києву відповіддю на атаку. На яку атаку? Яка відбулася 24 лютого 2022 року, коли українські міста атакувала ця російська пошесть. При цьому, попри численні руйнування житлових будинків і загибель мирних жителів у Києві, російські військові повідомляють, що ціллю атаки були нібито лише об'єкти військової інфраструктури. Попри це, навіть китайські журналісти знімали свої сюжети біля житлових будинків, які були потрощені або знищені російськими ударами. І це показує, що Росія бреше завжди, як тільки відкриває рот. Але після цього Москва має палати. Давайте відверто, бо згідно логіці Кремля, там таких об'єктів військової інфраструктури, про які вони сказали, що були в Києві, вистачає. Тож, Вова, давай команду. Нехай всі 3000 ракет летять, нехай тиждень збирають по 7 ракет Firepoint на добу, які, до речі, обіцяв випускати Firepoint, і у неділю всі 49 ракет відправляються по Москві. Ну, чи наш Вова трохи не знаю, але це окремо. До речі, як там триває 40-денна операція по примусу Росії до миру? Щось не дуже. Чи в неї буде така ж сама доля, як і у плана перемоги Зеленського, який він пафосно зачитав з трибуни Верховної Ради і сказав, що демобілізація буде тоді, коли переможемо Путіна. Не сказав, що як переможемо, коли переможемо, завдяки чому, і чому жоден друг, товариш, приятель, знайомий, бізнес-партнер, колега Зеленського не служить на фронті. Ну, це окрема історія. Але тут треба не створювати ракетно-дроновий щит стримування, але ось що в мене своє бачення. Йому важливіше пообіцяти, ніж зробити. Але треба бити і по Москві, і по Росії. І є варіанти, бо Кремль системно б'є по українському бізнесу. Дивіться, за останній тиждень ракетами і дронами росіян були знищені склади АТБ і МОІ, Нової пошти нашої Ряби, книжкові склади і склади інших логістичних центрів, а також багато інших об'єктів. Здається, що Україна має негайно збільшити перелік об'єктів, які стають легітимними цілями. Наприклад, склади Валберіс і Озона, Магніта і П'ятерочки, ДНС і Лимана Про, Вкусвіля і Фікс-Прайса, ну і, звісно, Красне і біле, ну, червоне і біле. Це, мабуть, найбільша мережа російських наливайок, але тут найцікавіше. Треба розуміти, бити треба не по наливайках, а по складах. Економіка повинна відчувати те ж саме, що відчуває українська економіка. І, до речі, для цього нам вистачає тих мідл-страйків і діп-страйків, дронів, які в нас є. Тож, це саме такі удари повинні стати відповіддю за удари по українському бізнесу. Знайти всі об'єкти можливо на Google Maps. І всі вони знаходяться на відстані можливих прильотів невідомих, але дуже позитивних дронів. Око за око ніхто не відміняв. На днях 800 тисяч книжок було спалено російським прильотом у компанії, якщо я не помиляюсь, Букшеф. А відповідь може бути ще цікавіше. В Балашисі, Балашиха, так, біля Москви, знаходиться найбільший складський термінал компанії АСТ. До речі, напроти дивізії Дзержинського, яка знаходиться там само. Тож, ніхто не заважає око за око відпрацювати навіть в прямому ефірі. Чи я не правий? Напишіть, будь ласка, зараз в коментарях. Як ви вважаєте, чи варто саме так відповідати росіянам, чи ні? Бо це важливо. А ще я вважаю, що ворога треба слухати. Уважно слухати та досліджувати. Не треба розуміти його, намагатися зробити емоційно, він це зробив, або раціонально. Треба аналізувати його дії і прагматично підходити для того, щоб розуміти, що він може зробити, як цьому завадити і як зробити його життя складніше. Варто відфільтровувати тези, які росіяни хочуть просунути, наприклад, в рамках власного ІПСО, від дійсно корисної інформації, але ігнорувати ворога і те, що він говорить в інформаційному просторі,
Не варто. Я пам'ятаю, що Зеленський знищив інститут вивчення Росії, просто закривши його. Він вважає, що не треба вивчати конфлікти в Росії, проблеми в Росії, все інше. Цікаво, чому? Ну да, він же там кіно знімав, шоу, все інше, продавав права на перегляди його програм і все і проєктів, але для нас залишається вона ворогом. І, до речі, досі не відновив цей інститут. Так от, ворога треба вивчати. Саме тому я подивився вирізки з інтерв'ю відомого кремлівського політолога та пропагандона Сергія Караганова, який він дав зрадниці Діані Панченко. Караганов, до речі, на відміну від медіашльондри Панченко, ворог ідеологічний. Вона ляже під кого завгодно за гроші, а він хоче ще й отримати результат, який потрібен йому для того, щоб просувати потрібні наративи. Хочу нагадати, що Караганов є постійним відвідувачем західних різних каналів, і його моніторять європейські і американські служби. Тож, те, що каже Караганов, це не лише демонструє потенційні наміри Кремля, а ще й має лякати колективний Захід думкою, що Кремль настільки шизанутий, що вже готовий до використання ядерної зброї. Так, він саме озвучував те, що якщо Росію доведуть, ядерна зброя буде використана, і тому вони передали частину ядерної зброї вже в Білорусь, частину ще кудись, почали збільшувати кількість. По-перше, не треба нас лякати, Україна добре знає, де знаходиться вся ядерна зброя Росії. І якщо туди щось прилетить і почнуться пожежі, я вам хочу сказати, а таке теж може бути, буде непереливки всім. Тому не треба будити того сплячого собаку. Просто не треба. Але таким чином Кремль через цього підстаркуватого рашиста натякає Заходу, що якщо той не відмовиться від підтримки України, то буде і ядерний попіл. Це ознака двох моментів, і це треба зрозуміти. Бо я поговорив зі своїми європейськими друзями, які є якраз представниками експертного середовища, вони погоджуються на 100%. Перше, Кремлі визнали, що поки нам допомагають партнери, нас не здолати. І саме тому почали лякати, щоб відкинути від нас. І це, до речі, не працює. По-друге, в Кремлі почали шукати варіанти рішення, у тому числі і гібридні. Але давайте відверто казати, що Росія завжди шукає гібридні рішення і намагається саме таким чином отримати перевагу. Висновок один. Потрібно цінувати допомогу партнерів і далі бити рашистів, масштабуючи як географію ударів, так і перелік того, по чому б'ють. Частину я вже назвав. Бажано ще й стабілізувати фронт, але шоумен це робити не буде, тому що для цього треба вирішити питання мобілізації СЗЧ, термінів служби та боротися з корупцією, а це б'є по рейтингу шоумена і унеможливує відправлення двушечки на Москву. І з партнерами бажано не псувати відносини. Бо щось у нас якось погана ситуація, якщо нещодавно тільки 15% в 19-му році 15% поляків було проти приєднання України до ЄС, то зараз більше 50%. Якось досягнення, я розумію, що поляки працюють, але і наш потужнич не сачкує. І без партнерів ми не вистоїмо. Я сподіваюся, це всі розуміють. Сподіваюся, що це і ВП розуміють, бо писати потім мемуари в екзилі вони можуть. Але це їм ніхто не пробачить. Тому робимо висновки і робимо так, щоб Росії було ще болячіше. Дякую вам, що дивитесь, дякую, що підписуєтесь, дякую, що ставите вподобайки, коментуєте, пишете свої думки і поширюєте це відео. Окрема подяка за те, що підтримуєте Збройні Сили України. Завжди підтримуйте ЗСУ. Бо ЗСУ – це порука того, що в Україні є майбутнє. Є ЗСУ, є майбутнє. Тож гуртуємося всі навколо потреб ЗСУ. Донатимо на ЗСУ, приєднуємось до ЗСУ, допомагаємо ЗСУ. І тоді у України буде гідне майбутнє. Дякую вам. Тримаємося. Па-па.